Все, чтобы пожрать, нахуй, обеспечить жизнь. Армия освободителей тянула трофеи, блядь. А побухать. Але, блядь, после пиздюльки, блядь, покидали всю форму. Зато, блядь, планшет надо ему, блядь. Тысячи, полторы тысячи гривен, блядь. Тупо утырок, нахуй. Все, видосы хлопцам на нужды. Взвода. Что там? Ну, все, вот, блядь. Ну, хоть одни рады, блядь. Армия освободителей, блядь, покидала речи, блядь, зброю. Передяглась в цивільну форму, завойовану, блядь, освобожденную, блядь, у місцевого населення. І повтікала. І повтікала армія освободителей, блядь. Ну що я можу сказати, армія освободителей, від себе особисто. Дякуємо за те, що Збройні Сили України додавалась новітня їхня зброя. Ти що собі скажеш? Дякую за, блядь, за Збройні Сили. Значить, розвідувальний взвод треба переформатувати в розвідувальну роту нашого батальйону. Амуніції зброї нам вистачає. Слава Україні!